Сніжана. Тут всі, інші мої друзі, виходили розказувати про свої проблеми. У мене проблем, в принципі, небагато. То я вирішила просто пожартувати. Тож декілька коротеньких жартів, пристібніться і поїхали! Знаєте, чому Бог спочатку створив чоловіка, а потім жінку? Спочатку робиться ескіз, а потім шедевр. Мамо, я хочу котика. Ні, виросте, буде пісяти і какати по кутках. Тоді тигрика. Ні, виросте, пісяти і какати по кутках будемо ми. Це почалося на кухні, потім в ванні, в машині по дорозі на роботу. І все це від одного огірочка з молоком. Тату, тату, а що ми будемо сьогодні їсти? Все. І хлібчик? І хлібчик. Все-все і хлібчик? Ні, хлібчик і все. Господиня гостям, пригощайтеся, не соромтеся. І тут їдочка каже: мамо, ти неправильно говориш. Треба як у нас, в садочку. Дома будете їсти, що захочете, а тут жріть, що дають. Ваш погляд обпікає мені груди. Дурна, вийми цицьку із борща. Провідниця останнього вагону дивиться, як двоє мужики доганяють поїзд і кричить їм: я зараз впісюся, якщо ви доженете поїзд. Та ти ще й вкакайся, якщо дізнаєшся, що ми машиністи. Жена мужу за завтраком: напрасно ми з тобою були проти того, щоб дочь зробила пірсінг. З тих пор, як вона зробила собі в нос кольцо, стало гораздо удобніше подимати її в школу. Пап, а хто такий мужчина? Це чоловік, який любить заботитися о своїй сім'ї. Здорово! Хочу стати мужчиною, як наша мама! Діти в садике. Меня принес аист, а меня в магазине купили. А у нас семья бедная. Папа сам все делает. Доктор, у меня нос заложенный. Я вас умоляю. У меня квартира, машина, дача заложены. А вы тут со своими соплями. Не курите, будьте в гарному настрої. Дякую!